Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. Мої вітання. На Миколаївщині створили антирейдерські штаби. Щоправда, мало хто з аграріїв та фермерів області про це знає. Тож, про те, як захистити неділлі та забіжжя аграріїв від незаконних захоплень та куди звертатись у випадку рейдерства, розповіли мас-медіа в ході прес-конференції. Миколаївщина стала однією з перших областей в державі, який створив антирейдерський штаб. Його мета – протидія незаконним захопленням землі. Спеціалісти наголошують, головна проблема аграріїв, які стають жертвами шахраїв – правова необізнаність. Виїжджаємо до сільської місцевості, спілкуємося з громадянами. І ситуація, яка склалася, дійсно сьогодні не викликає позитиву. Надвелика кількість порушень прав, надвелика кількість питань, з яких можна поставити думку, що є факти, що мають ознаки кримінальних правопорушень, підробки документів. В кожному районному центрі працює бюро безкоштовної правової допомоги. Спеціалісти центру допомагають аграріям правильно оформити оренду ділянки та розповідають, які можуть бути ризики при підписанні договору. Випадки неправомірної діяльності не поодинокі, наголошує Роман Возняк. Люди повинні розуміти і звертати увагу своїх орендарів на те, щоб з моменту підписання договору орендоземельної ділянки орендар відразу вчинив дії щодо його реєстрації. Адже перебіг строків договору починається не з моменту підписання, а з моменту державної реєстрації. Спеціалісти 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги розробили покрокову інструкцію щодо оренди земельної ділянки. В ній розповідається, хто може бути орендарями, як здійснюється зміна умов оренди землі та як розірвати договір. Ми сьогодні хотімо всіх закликати і розказати всім, що всі спори, які виникають у громадян між собою, треба вирішувати в правовий спосіб, а не так, як робиться це в Радівці і в інших населених пунктах України. Врадіївка та Веселинове – наразі найбільш популярні населені пункти, в яких трапляються рейдерські захвати. Приїжджає представник фермерського господарства, передає врожай, начебто запай, бабусі, людині похилого віку, допомагає занести там до господарчої будівлі, звертається, ми ж занесли пай, будь ласка, розпишіться, що ви зерно отримали. Людина розписується, а це не розписка за отримання певного там врожаю, а це підпис на додаткові угоди щодо продовження договору оренди на 10-15-20 років. 7 вересня в Казанці посадовці влаштують воркшопи з земельних питань. Спеціалісти розкажуть про державну реєстрацію земельної ділянки та порядок укладення договорів оренди землі. Фахівці наголошують, у випадку виявлення неправомірної діяльності варто телефонувати на гарячу лінію Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області за номером 47-41-28. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщина. Правоохоронці затримали членів угрупування, які розповсюджували наркотики на території Миколаївщини. Ймовірні правопорушники встигли налагодити систематичне постачання клієнтам заборонених речовин шляхом безконтактного збуту закладок. Ймовірні зловмисники 38, 40 та 43 років були затримані під час безконтактного збуту чергової партії синтетичної речовини метадону. Правоохоронці провели 8 обшуків у Миколаєві та Запорізькій області. Поліцейські виявили та вилучили 115 грам метадону. Його приблизна вартість – 300 тисяч гривень. Смотрите, ще, по-моєму, це, мабуть, теж метадон. Разом з тим, правоохоронці вилучили зброю, банківські картки, на які ймовірним зловмисникам надходили кошти від замовників, та 8 тисяч гривень. Це обратіть увагу. Денежна купюра номіналом все по 200 гривень. Правоохоронці встановили, що зловмисники займалися наркозбутом із березня поточного року. Організатор групування – 43-річна місцева мешканка. Особа ромської національності. Запросили до себе Запорізької області свою родичку та залучили до реалізації наркотичних засобів ще 2 мешканців Миколаєва, які шляхом закладок здійснили торгівлю наркотичними засобами. Наразі слідчі дії тривають. Усе вилучено, направлено на експертизу. Ймовірним зловмисникам оголошено про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на срок від 6 до 10 років. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України на Донецькому та Приморському напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
Так, з 18-ї години до опівночі бойовики тричі відкривали вогонь з гранатометів у районі Лебединського та стільки ж біля Водяного. Декілька разів з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів ворог бив по наших позиціях на підступах до Старогнатівки. А факти відкриття вогню зі стрілецької зброї зафіксовані біля Гнутового та Широкіного. На Донецькому напрямку найбільш неспокійно наприкінці доби було у районі Зайцевого. Тут за вечір і ніч бойовики 5 разів обстрілювали наші опорні пункти зі стрілецької зброї. А під вогнем з великокаліберних кулеметів опинилися сили АТО на околицях Авдіївки та на шахті Бутівка. А на Приморському напрямку бойовики, користуючись шкільним перемир'ям, намагаються впритул наблизитись до позицій українських військових. Доволі часто, значить, особливо по нашому лівому флангу, виходять групи, розвідка, видимо, значить, ДРГ якісь, ну, пользуясь тим, що, значить, заборонено стріляти. Ну, в принципі, ну, в цілому ситуація доволі спокійна. Ну, звичайно, йде стрілкотня, тобто легке озброєння, іноді крупнокаліберний пулемет використовується, але, в принципі, в основному автоматичне озброєння. На Чернігівщині тривають змагання на кращий танковий взвод Збройних сил України. Програми швидкісна стрільба з пістолету, снайперська з танків, виклик вогню артилерії, танкова карусель тощо. Краще отримують призи та право змагатись на міжнародному рівні. Ну, змагання в нас... То, що стосується іменно танків, розпочали сьогодні. Вчора в нас була фізична підготовка і стрільба з пістолету. Ну, вчора виступили добре, сьогодні от перший день будемо виступати, що саме стосується стрільби. Програма змінилась в тому, що ми будемо викликати вогонь артилерії в складі взвода і будемо вести вогонь на далекі дистанції. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 32 рази відкривали вогонь по позиціях української армії. Втрат серед наших військових немає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Розпочалися спільні українсько-американські командно-штабні навчання з реагування на надзвичайну ситуацію державного рівня. Це пов'язано з радіаційною аварією на відокремленому підрозділі Запорізька АЕС «Енергоатом». Головною метою навчання – перевірка дієвості та ефективності існуючих планів і процедур та виявлення проблемних питань, що потребують поліпшення. Ми пам'ятаємо катастрофічні наслідки аварії на Чорнобильській станції в 86-му році, на Фукусімі в Японії в 2011 році, які принесли численні людські страждання, величезні матеріальні збитки, тому ми, як представники органів державної влади, повинні чітко розуміти і вміти в найкоротші терміни здійснювати заходи щодо захисту населення і ліквідації наслідків аварії. Як зазначають американські експерти, які виступають у ролі спостерігачів, захід спрямований на те, щоб в ході навчань виявити слабкі сторони під час надзвичайної ситуації на АЕС. Загалом впродовж 3 днів учасники мають відпрацювати 3 моделі сценарію – зреагування на можливу радіаційну аварію на Запорізькій АЕС, що виникла на одному з реакторів внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Вже сьогодні, 6 вересня, учасники відпрацюють 3-й модуль командно-штабних навчань, що стосується довгострокових заходів з ліквідації наслідків радіаційної аварії. Завершиться захід 7 вересня загальним оглядом результатів та рекомендаціями від американських спостерігачів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські оперативники викрили діяльність нелегального центру обслуговування іноземних автомобілів, який створив місцевий мешканець. На підпільний автоцентр оперативники вийшли після пересічної перевірки патрульними авто, яке мало ознаки підробки. По допомогу до поліції звернувся миколаївець, який, придбавши БМВ, доїхав на ньому до першого наряду патрульних. Авто з підробкою було вилучено та розпочато слідчі дії. Згодом встановили й особу 41-річного мешканця Миколаєва, який займався продажем нелегальних авто. Під час проведення низки санкціонованих обшуків поліцейські вилучили десятки автомобілів, велику кількість запчастин та комплектуючі до них. Вдома у миколаївця правоохоронці також знайшли пістолет «Сталкер» і набої до нього. БМВ марки X5. В прошлой жизни, я так понимаю, было 2 автомобиля X5. Оба приедем сюда для того, чтобы их в дальнейшем разобрали и использовали как донора для использования в других автомобилях. И автомобили
уже не подлежат восстановлению, владельцы восстанавливаются. Слюсарі, монтажники, комплектувальники та ремонтники в орендованих приміщеннях працювали цілодобово. Але, як виявилось, не тільки з легальними автомобілями. Серед звалища БМВ знаходились понівечені після ДТП або пожеж транспортні засоби, авто з іноземною реєстрацією та ті, що перебували у розшуку або взагалі не значаться у будь-яких базах даних. Чоловіку інкримінуються 4 статті Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв та власників автомобілів марки БМВ бути уважними, адже за попередні даними, в автоділка обслуговувалось близько 70% миколаївських іномарок німецького виробництва. Тому не виключено, що ці машини можуть мати ознаки підробки вузлів чи агрегатів. Ганна Бадяна, телевізійні новини Миколаївщини. Хіт «Деспасіта» пуерторіканського виконавця Луїса Фонсі та репера Деді Янкі продовжує бити світові рекорди за популярністю. Його не переспівав хіба що ледачий, а українські виконавці навіть виконали пісню на бандурі. Але всім втер носа хлопець з Японії. Парубок зіграв пісню «Деспасіто» на двох калькуляторах, а відео виклав у себе на каналі в YouTube. Автор каналу зіграв мелодію, використавши спеціальні калькулятори, які працюють за принципом синтезатора – можуть відтворювати до 20 різноманітних звуків. Ролик вже набрав майже 500 000 переглядів. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть, новин буде набагато більше.